Крупива, підійди ближче. Дивіться, друзі, ця штука настільки круто чистить кров, що з нею зрівнятись не може навіть жоден препарат. Дивіться, оці верхні листочки кропиви зриваємо голочками до середини, зминаємо в таку кульку і крутимо, поки вона не почне пускати сік. Коли вона вже от так чавкає, прям от видно, да? Чавкає. От тоді... Що? Ну, вроді чавкає. Да. Тоді всі голочки вже поломані і ми можемо робити отак. І їсти. Оця штука дуже круто чистить кров. На виході ми її, ну, в ідеалі мали би їсти. Може не всі можуть знайти кропиву, не знаю. Може не всіх є чиста кропива на дворі. Але зараз, от зверніть увагу, подивіться, де є такі місця. І це от найкрутіша травка, яку можна з'їсти. Тільки не бігайте голими в кропиві, коли на голодовці, да, Зор? Я не біг голим. Я просто йшов один раз в бріджах. І, коротше, мене так покололо, що я цілу ніч спати не міг. В мене ніби по кровотоку мурашки бігали, бо це і є мурашина кислота. Так що це сильна штука, ребята, і вона точно не пошкодить. Учимось себе лікувати самі, бо медицина так не вміє.